Позачергова сесія Славутської міської ради відбулася у понеділок 18 січня. Причини проведення позачергової сесії – звернення депутатів політичних партій, а також учасників мітингу 15 січня про неприпустиме збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на пільги та субсидії. До речі, під зверненням учасників мітингу всього за два дні було поставлено 2396 підписів славутчан. Це, мабуть, рекорд по швидкості збору такої кількості підписів. Перше і основне питання сесії розглядали майже дві години. Перше питання на розгляд сесії міської ради про звернення депутатів Славутської міської ради Вишгородського району Київської області 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо неприпустимого збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на пільги та субсидії. Далі тільки фрагменти із звернень, з урахуванням того, що перше питання сесії транслювалось у прямому ефірі на нашому телеканалі у понеділок. Видатки субсидій можуть зменшуватись лише у двох випадках – при порівняльному зниженні цін на енергоносії або ж при відповідному зростанні доходів громадян. Водночас в Україні сталося все з точністю до навпаки. Здороження комунальних послуг відбувається не завдяки економічним досягненням, а на тлі глибокої економічної кризи, в якій опинились більшість громадян України. Окрім цього, європейський підхід до подолання негативних наслідків пандемії COVID-19 полягає у серйозній підтримці бізнесу і громадян у випадку, якщо центральний уряд чи місцева влада впроваджують карантин або локдаун. У нас цього, на жаль, не сталося. Майже за рік пандемії уряд не спромігся налагодити дієві механізми та знайти резерви такої підтримки у монетизованій формі. Натомість влада ввела кілька локдаунів, максимально заморозивши ділову активність, знищивши тисячі дрібних та середніх бізнесів, а інші поставивши на межу виживання. Ситуація, що склалась у зв'язку з суттєвим підвищенням вартості енергоносіїв, потребує невідкладного обговорення на сесії Славутської міської ради та ухвалення відповідних рішень, спрямованих на захист соціально-економічних прав мешканців Славутича. Зокрема, Славутицька міська рада як представницький орган територіальної громади Славутича зобов'язана закликати президента України Володимира Зеленського як гаранта додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, вплинути на уряд і парламентську монобільшість та у випадку неможливості забезпечення збільшення видатків на субсидії. Фрагмент із звернення учасників мітингу. Просимо вас звернутися до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та всіх зацікавлених осіб та вимагаємо наступне. Терміново відмінити рішення Кабінету міністрів України та НКРЕКП про підняття тарифів на електроенергію, газ та їх транспортування та рішення про скасування пільгових тарифів на електроенергію для населення за обсяг споживання до 100 кВт-годин на місяць, електроенергії на місяць, включно, у розмірі 0,9 гривень за кВт-годину. Для населення, яке проживає в житлових будинках, в тому числі в житлових будинках готельного типу, квартирах та гуртожитках, обладнаних у встановленому порядку електроплитами, установками, ціна за 1 кВт 0,9 гривень за обсяг спожитий до 3 тисяч кВт-годин електроенергії на місяць включно. Встановити мораторій на подальше підвищення на час карантинних заходів, підвищення тарифів на час карантинних заходів. Повернути пільговий тариф на електроенергію до 250 кВт-годин для населення, яке проживає у негазифікованих будинках та користується електроплитами, оскільки місто Славутич проєктувалось і будувалось без можливості газифікації житлових будинків. Збільшити відповідні видатки державного бюджету для забезпечення своєчасної виплати монетизованих пільг та субсидій. Спростити умови призначення та зняти обмеження під час призначення субсидій. І реакція депутатського корпусу, реакція політичних сил, реакція населення в цей період, в період карантинних обмежень, скасовувати і пільгові 100 кВт, і це для нас шанс, до речі, повернутися до 250 кВт для електроплита. З цим ми працювали постійно, отримували одну просту відповідь. Ті, хто з газу готує їжу, вони не мають пільгових кубів, чому у вас пільгові кіловати повинні бути. Але, ще раз повторю, в нас немає можливості газу підключити. Якщо ми будемо вести мову про встановлення балонів, то це в першу чергу небезпечно. Славутич, як і декілька інших міст в Україні, не має можливості сьогодні підключити газові плити.
Тому ми наполягаємо саме на цих 250 кВт. Даною постановою Кабінет міністрів України фактично відмінено будь-які пільгові тарифи, завдяки чому вартість тарифу на електроопалення для населення одночас зросла з 90 копійок за кВт-години до 1.68 за кВт-годину. Тобто на 87%, що для більшості родин є не стрімким, а не стрімким зростанням. При цьому уряд в своєму інформаційному повідомленні на веб-сайті запевняє, що фактично тариф для населення до 31.03.2021 збережено на поточному рівні, що є цілковітою брехнею та маніпулювання фактами. До 31.12.2020 року для населення діяли тарифи на електроенергію, затверджені постановою НКРКП від 26.02.15 року номер 220 про встановлення тарифів на електроенергію, що відпускається населення на період з 1 березня 2017 року. Відповідно до даного рішення, населення, яке проживає в житлових будинках, у тому числі в житлових будинках готельного типу, квартирах та гуртожитках, обладнаних у встановленому порядку електроопальною установкою, у тому числі в сільської місцевості, а також яке проживає в багатоквартирних будинках, не газифікованих природним газом, і в яких відсутні або не функціонують системи централізованого теплопостачання, у тому числі в сільській місцевості, ціна за 1 кВт-години складала 90 копійок з ПДВ. За обсяг спожити до 3 тисяч кВт на годину електроенергії на місяць включно. Для інших категорій споживачів встановлений ліміт за пільговим тарифом 90 копійок за кВт-годину складав 100 кВт на годину на місяць. Місто Славутич будувалося як місто енергетиків, місто-супутник Чорнобильської атомної електростанції. 100% будинків міста Славутич обладнано електроплитами, отже альтернативи не існує. З урахуванням специфіки міста, мінімальне споживання на однокімнатну квартиру не може складати менше 250-300 кВт-годин на місяць. Свого часу, починаючи фактично з 2014 року, держава активно агітувала населення про необхідність встановлення електроопальних установок в будинках, що підносилося як крок до енергонезалежності та відмови від опалювання газу. Отже, держава не лише агітувала за перехід до електроопалення, як необхідний крок до енергонезалежності, але й всіляко спонукала до даного кроку, вчиняючи дії, які змушували населення переходити на електроопалення. Одним із факторів доцільності переходу було надання відповідного тарифу на електроопалення, а саме 90 копійок з ПДВ за 1 кВт за обсяг спожити до 3 тисяч кВт електроенергії на місяць. Даним тарифом держава фактично доводила обґрунтованість переходу саме на електроопалення в будинках після вимушеної відмови від центрального опалення. При цьому в Україні діють так звані «зелені» тарифи для виробників електричної та теплової енергії з альтернативних джерел. Такими стимулюючі тарифи на сьогодні є найвищими в Європі і складають до 5 гривень 20 копійок за кВт-годину. Обсяг виробництва з альтернативних джерел складає до 7% від загального виробництва, при цьому оплата за таку електроенергію складає більше 30% від всього ринку. Розмірковуючи, що ринковості тарифу, необхідно згадати, що в Україні діють 4 атомні електростанції з 15 енергоблоками, що фактично має гарантувати громадянам України доступність дешевих тарифів. Однак своїм рішенням Кабінет міністрів України лише забезпечує існування високих зелених тарифів і можливість їх подальшого гарантованого придбання державною і заявно завищеними цінами. Такими рішеннями КМУ за грошима громадян України намагається нівелювати завищені ціни зеленої енергетики, закриваючи значні розриви в тарифах атомної і зеленої енергетики саме грошами громадян. Беручи до уваги, що держава своїм рішенням зобов'язана забезпечувати для громадян гарантії послідовності, обдуманості, обґрунтованості своїх рішень, наявність пільгового тарифу для електроопалення є гарантією держави послідовності у здійсненні нею ж запропонованих та запроваджених програм децентралізації систем теплопостачання та заміщення газу. Отже, просимо КМУ всебічно розібратися у ситуації, що склалася з тарифами на електроенергію, оскільки запровадження постанови КМУ номер 1325 від 28.12 відмова від пільгових тарифів деяким категоріям споживачів, на відміну від декларованої фінансової стабілізації ринку електричної енергії, призводить до подальшого зубожіння домогосподарств, на відміну від подальшого збагачення низки власників зеленої енергетики. Звертаємось до КМУ щодо необхідності прийняття відповідних нормативно-правових актів, якими громадянам України буде гарантуватись наявність та доступність пільгових тарифів на електропостачання для окремих категорій споживачів, зокрема гарантуватимесь наявність пільгового тарифу на електроопалення та встановити пільгові тарифи для будинків, обладнаних електроплитами. Ринковим механізмом для зменшення вартості електроенергії стане скасування надвисоких зелених тарифів та використання повної потужності атомних електростанцій. Про електрокотли я в своїй доповіді казав, що ми їх загубили в зверненні, їх треба туди повернути. От замість перевірки законності і обґрунтованості, бо там точно скажуть, що в нас все нормально, повернути пункт про електрокотли,
абсолютно доречним і абсолютно правильним. 3 тисячі кВт по 90 копійок, нічний тариф, будь ласка, збережіть. Поверніть все, як було. Не обдурюйте людей. Ви дали людям можливість вибору, ця можливість повинна залишатись. Єдине, що з вашого дозволу прокоментую, ну, про зменшення зелених тарифів писати точно не треба. Бо до нашої країни тоді по-іншому будуть ставитися. Є інші механізми, як це зробити? Ну, точно є. Для того, щоб забезпечити гарантії інвесторам, з ними треба розмовляти. Інвестору не обов'язково сьогодні і зараз повернути все. Да. Домовляйте з іноземними інвесторами, розстрочку робіть. Кажіть правила гри, які зміняться, але буде підпис з двох сторін. А не робіть це за рахунок населення. От це ключове, що ми сьогодні бачимо. Загнали НАЕК «Енергоатом», більше 50 мільярдів кредиторка, 50 мільярдів по НАЕКу. Коли вони вилізуть з цього? Як з цього вилазити взагалі? Фрагмент із зміни доповіді мера міста. Все почалося з того, що Кабінет міністрів своєю постановою скасував, фактично, дав підставу для НКРКП скасувати фактично ці 100 кВт пільгових на електроенергію споживачам по 90 копійок. З одного боку, ми можемо сказати, ну, різниця 78 гривень на місяць для однієї квартири. Да? Було 90 копійок за 100 кВт, стало гривня 68, різниця 78 гривень. Але якщо в відсотках, то да, це 87% підвищення одночасно на ці перші 100 кВт. Якщо ми беремо Славутич, то це точно для нас підвищення на ці перші 100 кВт, бо в нас електроплити. Ми точно попадаємо на всі 87% в цих кВт. Нікуди від цього не дінемося. Але найголовніше, на мій погляд, в цьому всьому, це 31.03. Тому що далі ціна буде навіть не гривня 68. А якщо вона буде ринковою, то сьогодні керівники підприємств, які проводять закупівлю електроенергії, ну, наприклад, водоканал Костянтин Валерійович, по чому ви купуєте електроенергію? Около 3 гривень. Біля 3 гривень. От така сьогодні ринкова ціна. При цьому є інша складова. Звідки беруться пільгові ціни на електроенергію в Україні? У нас є державне підприємство НАЕК «Енергоатом», яке має покладені на нього спеціальні обов'язки щодо продажу своєї електроенергії по пільговій ціні. 50% НАЕК продає по одній копійці, 50% виробленої енергії, по одній копійці гарантованому покупцю енергоринку фактично, для того, щоб забезпечити населення достатньо сприйнятним рівнем тарифів, 90 копійок за перші 100 кВт і гривня 68, те, що ми маємо сьогодні. Так НАЕК почуває себе дуже недобре. Дуже недобре. І змінювати в цій компанії підхід до вартості їх електроенергії потрібно. Але це точно треба робити не за рахунок приватних споживачів і населення, особливо в період пандемії. Особливо в період пандемії. Якщо дивитись на проблему НАЕК «Енергоатому» і взагалі електроенергії в Україні, то вона виникла багато років назад, коли ми почали гратись в зелений тариф. Ні, це все добре і правильно з точки зору екології і всього іншого. Але ж треба рахувати економіку, наскільки ми готові забезпечити ті умови, які ми створили. Перші, хто це придумав, добряче заробили. Далі інвестори не дурні, вони прийшли на ці умови, і це було правильно. А потім ми взяли і обдурили інвесторів і сказали, що все, тепер нічого не буде, а НАЕК, будь ласка, заплати за всіх. Так не може бути. Тому це повинна бути збалансована політика Кабінету міністрів, Міністерства енергетики і всього іншого. І не може бути жодних навіть думок про зміни тарифів в період пандемії. Оце, на мій погляд, головне, що ми повинні розуміти. І про тарифи на опалення в Славутичі. Тому сьогодні ми працюємо в старому тарифі, бо були такі питання. Дивіться платіжку, будь ласка, ось за листопад і ось за грудень. Збільшення там на 1,5-2 тисячі з квартири. Це вже нові тарифи. Кажу, ні, тариф залишається 1620. Але грудень був трошки холодніший, ніж листопад. Зараз я його покажу. Ось він. Тому що температура листопада була 3,2 в плюсі, температура грудня – мінус 1. Це середньодобова температура по гідрометцентру. І якщо навіть порівняти 2019 рік, то й тут ми бачимо, що цей рік холодніший. У нас є лічильники,
і ми споживаємо по лічильниках. Тому жодних змін тарифу в Славутичі не відбувалося. І ми бачимо середню вартість квадратного метра, відповідно, холодніша погода, більша вартість квадратного метра. Не буду на цьому детально довго зупинятись, зупинюсь ще трошки на субсидіях для Славутича. Ми бачимо постійне зниження кількості субсидіантів. Це пов'язано не з збільшенням доходів населення, а з ускладненням процедури оформлення. Ну, відверто скажу, з ускладненням процедури оформлення. І суттєво змінюється, відповідно, і цифра виплат по субсидіям. І те, про що я читав звернення депутатів, зміна сум в державному бюджеті, закладених на субсидії по ракам. Саме так, в 2018 році вона була 73 мільярди. Зараз ця сума закладена на 2021 рік 36,6 мільярдів. Якщо ми кажемо про зміну тарифів, то ця цифра повинна збільшуватись. І умови отримання субсидій повинні покращуватись. Знову ж таки, населення сьогодні в усьому світі потерпає від пандемії. І завдання уряду номер один – максимально зменшити це психологічне і економічне навантаження на населення. Далі дискусія депутатів, які спромагались знайти збалансоване звернення без перегинів. Ми всі за зниження тарифів – це 100%. Це 100%. Зрозуміло, що економічна складова в енергетиці сьогодні дуже важка, і виконання зобов'язань по зеленій енергетиці вони повинні виконуватись. Інакше сюди інвестор в інший напрям більше ніколи не прийде найближчі 20 років. Але це не може бути за рахунок НЕК «Енергоатом» виключно. Збалансована тарифна політика дасть можливість вирішити всі питання. Принаймні в далекій перспективі, якщо не терміново зараз. У нас сьогодні в государстві абсолютно відсутствує так називаємо обратна зв'язь. Це та зв'язь, яка показує нашому верхньому руководству государства о том, каким образом общество и местные советы фактически реагируют на те или иные принятые решения. Мы можем выразить свою позицию, и наша позиция, вероятнее всего, с большой степенью вероятности учитана абсолютно не будет. И я уже предвкушаю, какой будет ответ президента, кабинета министров и прочих там товарищей на наше звернення. Стоит отметить, что это очень пагубная, прямо скажем, практика, когда власть верхняя абсолютно не реагирует на то, как местные органы самоуправления, как люди непосредственно реагируют на те или иные нововведения, какие-то изменения. Но я вам хочу сказать, что в связи с этим мы должны более категоричны быть в своих оценках и в своих требованиях. Для нас, для всех сегодня, ну я надеюсь, для всех очевидно, что цены на газ меняться в меньшую сторону не будут. Не будут до тех пор, пока у управления «Нафтогаз Украины» стоят такие товарищи, как Коболев. Мы понимаем, что это человек, который, по моему мнению, скажем так, не управляется из этого государства. До тех пор, пока те, кто принимает сегодня решения, в том числе и НКРЕКП, не заинтересованы в том, чтобы соблюдать, так скажем, мнение и требования жителей этого государства, эти все обращения абсолютно бесполезны. Мы не понизим цену на электричество сегодня до тех пор, пока у нас у руководства кабинета министров стоит Шмыгаль. Мы, надеюсь, все присутствующие, ну, скажем так, читали о том, с кем связан этот человек, где он работал до этого, и чьи интересы он может представлять, по моему мнению. Поэтому я бы начал обращение с того, что мы требуем, первое, снять Коболева. Это самое основное. Только после этого мы можем рассчитывать на какие-то изменения. Щодо звільнення Коболєва, ну, давайте будемо трошки обережними. З урахуванням наших відносин сьогоднішніх, давайте будемо трошки обережними. Ми сьогодні ведемо мову більше з електроенергії. Так,
переважна більшість України веде мову ще й за газ. В нас є виняткова ситуація, як в небагатьох містах від газу ми в наших домогосподарствах залежні лише на котельні. На котельні ця ціна газу ринкова вже давно, і вона, ви бачите, то зменшується, то збільшується. Тому по Коболю я б обережно до цього ставився з урахуванням наших всіх судових процесів, санацій і всього іншого. Зрозуміло, що звернення Славутицької міської ради єдиного органу буде точно для цього недостатнім. А ми б хотіли отримати результат, і сьогоднішнє рішення уряду по газу дає підстави нам мати стриманий оптимізм. Ми далеко не єдині, хто звертає увагу на електроенергію, хоча зрозуміло, що для домогосподарств, де є газ, вартість газу набагато суттєвіше вплинула на їх платіжки. Набагато суттєвіше. Але для нас є шанс повернутися до електроплит. Оце головне, що ми повинні використати цієї ситуації, на мій погляд. У нас повинно бути більш прагматичне ставлення до цього всього. Прагматичне ставлення дуже просте. Люди повинні отримати 100 кВт по пільговій ціні, як було, а задача максимум – 250 на електроплити. От я хочу, щоб ми думали сьогодні саме про цей напрямок. Про цей напрямок. Те, що стосується нас. Повірте мені, жодне місто України, яке не має електроплит, про це думати не буде за нас. Ну от точно. Коли ми кажемо, давайте Славутича почнемо по газу, коли це нас не зачіпає. Ну, мабуть, трошки непрагматичний підхід. Хоча, да, можна бути першим в революції. У нашій державі зараз така політична ситуація і такий політичний вектор розвитку, ну, можливо, нам обіцяли закінчення епохи збожіння. Я так розумію, епоха збожіння, де дехто знаходиться у владі, вона закінчується з урахуванням того, як піднімаються ціни. Звертатись до керівництва про зміну керівника державної компанії, ну, це безглуздя, бо це... мабуть, подобається вищим щаблям державної влади такі керівники. То саме ми повинні звертатись до тих людей і до тих, скажімо так, органів влади, які приймають такі рішення. В даному випадку Кабінет міністрів приймав рішення на засіданні уряду, і я ще хочу довести, чи всі знають, чи не всі знають, було рішення НКРКП, яким скасовані зонування тарифів, тобто скасований той нічний тариф, двохзонний, трьохзонний. Що люди вимушені переходити на твердопалене опалення дровами, і коли ми бачимо ці дрова, коли це дуби, берези, цінні породи дерев, і ми це спалюємо для того, щоб дійсно люди не можуть платити великі кошти, вони намагаються економити. І тоді ми змушуємо зараз ще більшу кількість людей переходити на те, що знищує Україну в цілому, знищує лісові ресурси країни. Тому це дуже важливо, щоб то, що ви казали спочатку, що держава спочатку ініціювала, підтримувала введення найбільш екологічного виду опалення як альтернативу газу. А зараз вона робить все, щоб ми війшли в середньовіччя якесь. Дякую. Дякую. І ще підтримую вас в частині екології з іншого боку. Бо інколи таке спалюють, що дихати ж немає чим. Немає чим, це просто жах. В обращенні, яке підписували жителі, дуже хороша фраза йде саме перша. Скасувати постанову і возобновити пільгові тарифи. Да, відмінити рішення КМУ і НКРЕ. Да, цього в зверненні цього нету. Поэтому мы что-то там просим пересмотреть, уточнить, откорректировать и так далее. Давайте начнем с того, что мы просим отменить то, что приняли, потому что оно повлекло за собой какие-то последствия. Має бути збільшен обсяг, об'єм субсидування. Я не знаю, як у вас, а от в мене особисто сьогодні враження стійкого дежавю. Ми проходили це в 2015 році, взимку 2015-2014 року. Сьогодні засідання уряду нам повідомляє про те, що ми очікуємо вільні відключення електроенергії. Ми проходили це вже в 2015-2014 році. Але тоді, за рахунок, можливо, дуже не, ну, скажімо так, непопулярних рішень, були але в той же час доступної, простої, достатньо простої і об'ємної системи субсидування населення, ці проблеми були вирішені. І якщо ми сьогодні підкреслюємо те, що нам потрібно збільшення об'єму, збільшення доступних субсидій, ми маємо перспективу. У всіх противних випадках
у всіх противних випадках, ми будемо мати ситуацію, яку ми мали 10 років тому, коли ми йдемо за начебто дешевими енергоносіями і знову повертаємося до енергетичної залежності. Сьогодні, от кінець січня, у нас дві дати. Дата 2015 року з зими віяльних відключень і дата 2010 року, коли ми пішли за дешевим енергоносієм. Я думаю, що нікому тут не треба нагадувати, чим це завершилось для кожного з нас і для України. Кабмін в течение двух лет уничтожал отрасли целые. То есть мы с вами оказались в ситуации, когда сегодня мы впервые столкнулись с тем, что у нас не хватает электроэнергии за последние 5 лет. Вы помните, да? Почему это произошло? Потому что летом 6 блоков атомных стояло в ремонте. Потому что мы субсидировали другие виды экологически чистой электроэнергии. Это первое. Второе. Почему необходимо оставить в нашем решении вопрос по проверке обоснованности тарифов? Летом неоднократно были заявления нашего правительства о том, что мы закупаем сегодня по самой дешевой цене. С весны закупили полные хранилища. Средняя цена закупки называлась 3 гривны 80, чтобы вы понимали. Почему сегодня цифра установлена 6,95 или 6,99? Где этот газ? Поэтому я бы этот пункт оставил, чтобы получить разъяснение, потому что пока официальных разъяснений нигде нет. Поэтому я считаю, что этот пункт надо оставить, и я бы рассмотрел вопрос о компетентности нашего кабинета министра, обратился бы к нашему депутату, чтобы они подняли этот вопрос и вынесли на рассмотрение Верховной Рады. Кто отвечает за ситуацию с данным кризисом, из которого они выходят? У нас президент не занимается ничем, не отвечает ни за что. Отвечает Кабмин. Ну давайте Кабмин заслушаем тогда, пусть депутаты заслушают Кабмин, и мы рассмотрим тогда, получим информацию, кто за эти постановы отвечает. Потому что сегодня, оказывается, партия власти сегодня узнает об этих решениях, а она с ней не согласна. Так а что же вы молчите тогда? Снимайте этого Шмигаля. Сьогодні ті мешканці, які нас слухають онлайн, у них одне запитання. Чи здатні всі ми, як депутати, просто зробити таке звернення, щоб ми прийшли сьогодні для того, щоб зробити звернення, щоб нас почули. Вони просто запитують, чи чують, чи влада взагалі слухає жителів, це раз. Чи ці депутати, які сьогодні є, можуть оперативно ці думки донести до центральної влади, тому що перше, що запитують жителі простими словами, що ми на краю. Коли ми розмовляємо про повернення пільг, це дійсно дуже важливо, але це не вирішує усіх проблем. Тому що ми розуміємо, що ці пільги лягуть на НЕК «Енергоатом». Це єдина компанія, за рахунок якої забезпечуються усі пільги. Ви вже доповідали, в якому стані знаходиться ця компанія, 50 мільярдів гривень. Тому треба ще підняти питання щодо монетизації цих пільг. Таким чином, гроші будуть нам йти з державного бюджету, і йти на енергоринок, і НЕК «Енергоатом» з цього тільки виграє. І треба не тільки торкатися поточної ситуації щодо лімітів споживання електроенергії, а вже ті рішення, які прийняті щодо зонування, тобто відміну нічного тарифу, це призведе до розбалансування ринку, тому що усі ми, хто має ці трьохфазні чи двохфазні лічильники, ми намагаємося споживати електроенергію вночі, коли... Да, і балансуємо, по суті, ринок. І тим самим балансуємо. І тим самим стимулюємо атомну галузь. В результаті обговорення вирішили в основі звернення депутатів Славутської міської ради взяти звернення славутчан, учасників мітингу, доповнивши їх фрагментами з інших звернень та обговорень на сесії. Редакційна колегія до 10-ї години ранку 19 січня провела кінцеві правки. Редакційні правки, і завтра воно повинно попасти Кабмін і в Офіс президента, в середу наручно завозю Верховну Раду. Об'єднуємо питання з рідний дім як пропозицію в це звернення. Добре? По поводу відставки Кабміна, може бути, можливо, буде на неділю прослідити реакцію на наше обращення.
И в том случае, если ее не будет, созвать внеочередное заседание, и тогда уже на нем требовать. В зв'язку з невиконанням вимог, да, не можна ігнорувати навіть міську раду маленького містечка, бо тут живуть живі люди. Соціальна напруга, розгляд компетенції, Верховна Рада хай розглядає компетенцію, не ми. Тут я з вами погоджуюсь, не наше повноваження казати компетентно чи ні, але розгляньте компетенцію Кабміну в контексті соціальної напруги і некерована ситуація, це класне формулювання, його треба обов'язково включити. І так, рішення про звернення депутатів Славутичської міської ради Вишгородського району Київської області 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо неприпустимого збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на пільги та субсидії. Проголосовано одноголосно 25 за. Звернення депутатів Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області 8-го скликання до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо неприпустимості збільшення вартості енергоносіїв та зменшення видатків бюджету на субсидії та пільги. Констатуюча частина. Враховуючи думку та потреби громадян з метою досягнення балансу інтересів споживачів комунальних послуг, суб'єктів господарювання та держави, вимагаємо. Перше. Терміново відмінити рішення Кабінету міністрів України та НКРЕКП про підняття тарифів на електроенергію, газ, їх транспортування та рішень про скасування пільгових тарифів на електроенергію для населення за обсяг спожитий до 100 кВт за годину електроенергії на місяць включно у розмірі 0,9 гривень за кВт за годину. Для населення, яке проживає в житлових будинках, у тому числі в житлових будинках готельного типу, квартирах та гуртожитках, обладнаних у встановленому порядку електроопалювальними установками, ціна за 1 кВт за годину – 0,9 гривень за обсяг спожитий до 3000 кВт за годину електроенергії на місяць включно. Друге. Залишити пільговий тариф за 1 кВт за годину 0,9 гривень на електроенергію для населення за обсяг споживання до 100 кВт на годину за місяць та до 250 кВт на годину за місяць для населення, що проживає в будинках, які технічно неможливо забезпечити газопостачанням. А також до 3000 кВт на годину за місяць для потреб населення, що використовує електроопалювальні установки. Третє. Підготувати та ухвалити відповідні зміни до Державного бюджету України на 2021 рік, якими передбачити виділення достатнього розміру коштів для покриття потреби у пільгах та субсидіях соціально незахищених верств населення. Переглянути механізм призначення населенню субсидій для оплати житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу та пічного побутового рідкого палива з урахуванням підвищення норм та соціальних гарантій. Четверте. Встановити мораторій на подальше підвищення тарифів на електроенергію, газ та їх транспортування для всіх категорій споживачів. А питання зміни тарифів для населення розглядати лише після завершення карантинних заходів та виходу України з кризи. Відновлення у повному обсязі роботи всіх галузей економіки, стабільної ситуації на ринку праці, зростання рівня доходів і життя громадян, передбачивши у державному бюджеті фінансові компенсатори збитків для комунальних і державних підприємств-надавачів комунальних послуг за дорученням сесії Славутицької міської ради та мешканців міста Славутич. Крім того, на сесії розглянули ще 6 питань, в тому числі і про звільнення від орендної плати за оренду комунального майна на період локдауну.